Минулого тижня у місті Мукачеві відбулось відкриття художніх виставок, які діятимуть для відвідувачів протягом 2 тижнів. Так, у історичному музею замку Паланок відбулось відкриття персональної виставки творчої рефлексії молодого художника з Володимира Волинського Павла Юрчука. Присутні мали нагоду ближче познайомитись з його творчістю, де він представив свої 30 робіт графічних та портретних. Окрім того, у стінах дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі було представлено творчі роботи вихованців даного закладу під назвою «Графіка». Серед авторів – діти різних вікових категорій – від 1 класу до випускних класів. В сюжет тих картин в основу входить пейзаж та краса нашого закарпатського краю і міста Мукачева. Традиційно Мукачевський драматичний театр порадував чудовими театральними вихідними. Так, для малечі було представлено дитячу виставу «Незвичайні пригоди мишки» та веселу виставу «На дві дії. Кайдашева сім'я». Окрім того, цього тижня, у суботу, ми мали нагоду зустрічати київський театр «Каскадер» з виставою «Рапунцель. Казка про зниклу принцесу». На цьому тижні всі святкують День Святого Валентина, або ще, як його називають, День всіх закоханих. Так, заклади культури і мистецтв міста Мукачева готують цікаві розважальні заходи з нагоди цього свята. 13 лютого – вечір книжкових побачень у Центральній бібліотеці, який відбудеться о 15-й годині. Цього ж дня, у четвер, 13 лютого, відбудеться концертна програма за участі кращих творчих колективів міського будинку культури. 14 ж лютого о 18:00 ми щиро запрошуємо всіх до замку Паланок, де відбудуться святанки в Паланку на Валентина. Ну і 15 лютого о 17:00 запрошуємо до Центру громадськості та національних культур, де організатори запрошують на молодіжне арт-кафе «Формула кохання». У суботу, 15 лютого, громадськість міста вшановуватиме річницю виведення радянських військ з Афганістану. Так, о 12:15 по вулиці Федорова відбудеться загальноміський мітинг «Реквієм» та економічна панахида. Щиро запрошуємо всіх долучитись до даного заходу.